Вихованці зразкового художнього колективу дитячого театру «Мікс», що діє при БДЮТ під керівництвом Інни Воробйової, підготували виставу «Коникова пригода». Із цим цікавим театралізованим дійством вони виступили перед учнями перших класів ліцею «Лідер» на імпровізованій сцені Центральної міської бібліотеки для дітей. Казка навчає дітей добру, сміливості, працьовитості і засуджує зло. Я сліпий! Та ти ж такий сліпий, як і я, одинонога. Треба викуп за Мальвіну забрати. Курочку? Ні, гусочку. Вже й мішок нам готували. На гусочку? Ні, на курочку. Гусочку? Руки вгору! Крок вправо, крок вліво, стріляє без попереження перцем. Ой, як пектиме! Та це ж Буратіно, хоробренький, розумненький. А, це Буратіно! Віддавайте Мальвіну. Та тут, вона тут. Де? Та ось мішку, можеш подивитись. Ото ж би злякались. Ну де та Мальвіна? Метою заходу було збагатити активний словниковий запас малечі, навчити їх правильно висловлювати свої думки, ознайомити дітей із кращими зразками усної народної творчості. Ця вистава зустрічі з казковими героями вас змусила ще більше читати, ще частіше приходити до бібліотеки і, звичайно, любити казки, адже вони чарівні і прекрасні. Акторська гра, дивовижні костюми найрізноманітніших казкових героїв та цікаві ігри допомогли лідерцям поринути у дивовижний казковий світ. У мене є мішечок. У мішечку багато речей, які належать тому чи іншому герою. І ви закриваєте оченята, засовуєте ручку у мішечок, вибираєте якийсь один предмет, і не дивлячись на нього, лише на дотик ви повинні впізнати, що це за предмет і з якої казки. Завдання зрозуміло? Я думаю, ви легко не справитесь. Скажіть, будь ласка, що це за предмет, з якої він казки і, можливо, ви відзнаєш, кому він належить? Що за предмет? Що це за золотий ключик, а казка? Пригоди Буратіно. Цікавою родзинкою зустрічі став хореографічний номер у виконанні вихованки школи сучасного та східного танцю Аїша Поліни Голоднюк. Також святкового настрою додали мелодійні пісні «Новий рік» та «Сніговичок» у виконанні талановитих учениць Смілянської дитячої школи мистецтв Софії Карпенко та Поліни Крижановської. Захоплені глядачі дарували юним артистам оплески та щирі слова подяки.